керовані ракети, танки, бронетранспортери та навіть американська винищувальна авіація, славнозвісний Fighting Falcon F-16. Усе це в одному павільйоні в українській столиці. У Києві нині стартувала міжнародна виставка «Зброя та безпека». Оборонні підприємства натерли до блиску зброю та броню і заумерли в очікуванні можливостей укласти вигідні контракти. Чи буде перелік країн, що отримають найсучасніші зразки «Україна», з'ясовував Віталій Афанасієнко. Велика і мала броня, сучасні РЛСки, безпілотники та погрозлива нищівна зброя у вигляді керованих ракет. Усе це точно зможе зупинити війну проти країни-агресора. Українська оборонка давно має великий попит на світовому ринку. Та попри це, більшість сучасних зразків або не стоять на озброєнні нашої армії, або ж їх критично мало для перемоги. Панцерний коплот – один із таких. Їх майже півсотні ми побудували для Таїланду. Нині тривають перемовини ще із трьома країнами Близького Сходу. Українські танкісти про такі лише мріють. Зараз ведеться роботи по імпортозаміщенню. І я впевнений, як тільки будуть імпортозаміщені всі комплектуючі, які є на цій машині, ми будемо мати замовлення від Міністерства оборони. За вже відомими і не дуже зразками військової техніки уважно спостерігає начальник Генштабу Руслан Хомчак. Український всюдихід показав себе серед мисливців та рятівників, але він точно міг би стати корисним і на фронті. Встановити на нього зброю – не проблема. Ти зрозумів, да, Женя? Бо тут треба дивитися і куди, і моноход. А поставити ми можемо все, що завгодно. Генерал-полковник каже, після таких професійних оглядів військової техніки найбільш затребувані армією зразки можуть найближчим часом стати на озброєння. Як приклад, можна згадати показану на одній із попередніх виставок зброї самохід на чеську арт-установку «Дана». Зараз якраз її випробування пройшли, ми працюємо з тим питанням. Так що є багато чого вже прийнято. Ну, я точно зараз не веду облік, що я вам розповідав. Але все корисне, що може і дозволяє нам ресурс, то ми все готові просити, брати, щоб нам купляло Міністерство оборони. Серед вдалих нещодавніх таких прикладів – береговий ракетний комплекс «Нептун». Його поставили у військо на озброєння, і нині такі керовані ракети – точно зможуть зупинити наступ Росії із півдня. Нині з'явилася інформація, що Міністерство оборони розмірковує, аби докупити таких переконливих аргументів. Якщо будуть виділені бюджетні гроші, Міністерство оборони повинно придбати декілька комплексів. Такі ж «Нептуни» невдовзі можуть з'явитися і у морській версії на ракетних катерах, які нещодавно Україна домовилася будувати із Британією. І хоч інформація ще не остаточна, шанси на таке озброєння у морі надвисокі. Ми зараз ведемо розробку такого комплексу, тільки корабельного базування. Але цей комплекс більш складний, особливо на кораблі, тому що корабль має определені качки. З берега легче. Не так активно і швидко, як хотілося б, але українська армія таки вибудовує надійний щит. Не лише на суходолі, а й у морі. Справжній фурор на виставці «Зброя та безпека» викликали американці. Вони представили у Києві найрозповсюдженіший бойовий літак країни НАТО – це американський винищувач F-16. Щоправда, поки що він у Києві лише у вигляді невеличкого макета. І хоч американці категорично відмовляються коментувати будь-що, цілком очевидно, що привезли вони в Україну бойового «Сокола» не заради прогулянки. Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, Спецкор, 2+2.